Насичений інформаційний тиждень в Канаді та Україні. Розставляємо новинні акценти в ефірі програми «Форум ТВ». В студії працює Роксолана Буяк. Вітаю вас! Нерозпізнаний об'єкт збили над Канадою. Об'єкт порушив повітряний простір країни над територією Юкон. В повітря були підняті американські та канадські винищувачі, і американський F-22 успішно обстріляв об'єкт, якого зафіксували на висоті понад 12 кілометрів. Він становив загрозу для цивільної авіації, повідомили у Білому домі. В Пентагоні також заявили, що невідомий об'єкт мав розмір з мале авто. Його вперше помітили ще минулого четверга, а в п'ятницю о 1:45 дня об'єкт збили. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо зазначив, що Збройні сили Канади мають проаналізувати уламки об'єкта. Він також подякував командуванню NORAD – це командування повітряно-космічної оборони Північної Америки – за спостереження. До слова, це вже третє повітряне вторгнення до території Північної Америки цього місяця. Американське видання Bloomberg написало, що інциденти пролили світло на ймовірні програми спостереження Китаю. США впевнені, що повітряна куля, котру збили 5 лютого, була частиною багаторічної китайської шпигунської програми під керівництвом військових, яка охоплює понад 40 країн. Але Пекін відкидає це твердження. Трагедія в провінції Квебек. Автобус врізався у дитячий садочок. Жахливий інцидент трапився зранку середи 8 лютого у місті Лаваль о 8:30, коли батьки саме привели дітей до садочка. Рейсовий автобус заїхав в будівлю дошкільної установи. Двоє дітей загинуло на місці, шістьох було поранено. 51-річного водія заарештували на місці. Йому висунули звинувачення за підозрою в убивстві. В транспортній компанії, де водій працював 10 років, заявили, що раніше у нього не було жодних порушень. Причини інциденту наразі невідомі, триває слідство. Загалом цей дитячий садочок відвідує приблизно 80 дітей віком до 5 років. Місто Лаваль розташоване приблизно за 30 кілометрів на північний захід від Монреалю. Мер Торонто подав у відставку. Минулої п'ятниці ввечері Джон Торі, мер найбільшого міста Канади, на прес-конференції заявив, що він мав стосунки з колишньою співробітницею його офісу під час пандемії коронавірусу. Виконувати надалі обов'язки мера він вважає неможливим, тому йде з посади. 68-річний політик був відомий як прямолінійний поміркований консерватор, майже повна протилежність попередньому меру Торонто Робу Форду, чий термін був відзначений скандалами, пов'язаними із незаконним вживанням алкоголю та наркотиків у громадських місцях. Торі зізнався, що шкодує про свій вчинок. Далі його цитата. «Я визнаю, що дозволити цим відносинам розвиватися було серйозною помилкою з мого боку. Це сталося в той час, коли моя дружина та я переживали багато тривалих періодів розлуки, поки я виконував свої обов'язки під час пандемії». Кінець цитати. Мер також сказав, що йде з посади, аби мати час подумати про свої помилки і відновити довіру його родини. Джон Торі був вперше обраний мером у 2014 році, частково завдяки обіцянці відновити респектабельність офісу після бурхливого правління Форда. Нещодавно Джона Торі було переобрано на третій термін. Ну і на продовження теми. Що ж відомо про заступницю мера Дженніфер МакКелві, яка тепер виконуватиме його обов'язки? Політикиня буде на посаді мера Торонто до майбутніх виборів протягом кількох наступних місяців. МакКелві вперше була обрана радником округу Скарборо-Руж-Парк у 2018 році. Зовсім нещодавно розпочався її другий термін в мерії. В листопаді минулого року МакКелві отримала посаду заступниці мера Торонто. Джон Торі тоді заявив, що вона розділяє його ціль якнайшвидше збудувати більше житла. МакКелві є головою комітету з інфраструктури та навколишнього середовища Торонто, де відповідає за допомогу у реалізації стратегії безпеки дорожнього руху. Вона також входить до ради директорів корпорації «Торонто Гайдро» і ради управління зоопарку «Торонто». Перед тим, як прийти в політику, МакКелві працювала дослідником в організації з управління ядерними відходами. Вона має ступінь доктора філософії з геології, який здобула в університеті «Торонто». Далі до інших новин. Канадська розвідка вважає, що в російській армії є дефіцит боєприпасів. Попри заяви Росії про нібито дефіцит боєприпасів у Збройних сил України, насправді російські загарбники мають власні значні проблеми із постачанням. Про це йдеться у повідомленні розвідувального управління Збройних сил Канади. Там також зазначається, що українські сили продовжують завдавати великих втрат російським підрозділам, які наступають, особливо довкола міст Бахмут та Вугледар. У канадських збройних силах вважають, що Росія зіткнулася із власними серйозними проблемами з боєприпасами під час війни та звернулася до небагатьох іноземних партнерів для підтримки запасів деяких типів боєприпасів.
Відійшла у вічність відома представниця української діаспори в Канаді. Марія Шкамбара була лідером української громади впродовж багатьох десятиліть. Вона була головою краєвої оправи об'єднання жінок Ліги визволення України від 81-го до 87-го років. Довголітнім президентом Конгресу українців Канади в Торонто з 93-го по 2002 рік і була потужним провідником, громадською діячкою, ініціаторкою та організаторкою незліченних громадських заходів та ініціатив. Від 2002 до 2012 року Марія Шкамбара була головою Світової федерації українських жіночих організацій та другою заступницею президента Світового конгресу українців. Понад 5 десятиліть громадської праці на місцевому та світовому рівні принесли Марії Шкамбарі заслужену любов та пошану і визнання. Марія Шкамбара була відзначена почесними нагородами та медалями. У 2018-му отримала найвищу нагороду Світового конгресу українців – медаль Святого Володимира Великого. Серед високих державних відзнак Марії Шкамбари – орден княгині Ольги від президента України, медаль з нагоди 125-ліття Канади від генерал-губернатора Канади, медаль королеви Єлизавети II від уряду Канади та нагорода «Жінка року» від міста Торонто. Також у 2019 році вона була відзначена нагородою «Сфужо» – берегиня українського роду. Наглядову раду «Нафтогазу України» очолив канадський топ-менеджер. Це Ентоні Маріно, президент та генеральний директор канадської енергетичної компанії «Tenas Energy». Відповідне рішення наглядова рада української державної компанії ухвалила на засіданні 11 лютого. До роботи у «Tenas Energy» – це невелика канадська нафтогазова компанія з капіталізацією понад 67 мільйонів доларів, Ентоні Маріно обіймав посади виконавчого директора, президента та генерального директора міжнародної компанії з розвідки та видобутку вуглеводнів з ринковою капіталізацією у 4 мільярди доларів. Впродовж 8 років він працював у наглядових радах та радах директорів 6 компаній та організацій. Ентоні Маріно є громадянином США та Канади. Працівники канадських офісів проти повернення до робочих місць. Через 3 роки після початку глобальної пандемії ковіду компанії, що відправили своїх працівників на віддалену роботу з дому, починають потрохи відновлювати до карантинні графіки в офісах. Starbucks, Disney та Twitter нещодавно оголосили про плани щодо часткового повернення працівників в корпоративні офіси у 2023 році. Інші канадські роботодавці також поступово відновлюють колишні робочі графіки. Проте все більше працівників заявляють, що, можливо, розглянуть зміну місця праці, якщо їх змусять знову повертатися в офіси на повний робочий тиждень. Одні з найбільших канадських банків – Scotia Bank та Bank of Montreal – вже заявили, що залишають гібридну модель роботи для свого персоналу. Ватикан призначив нового архієпископа Торонто. Папа Римський Франциск 11 лютого призначив Франка Ліо на одну з найвищих посад в канадській католицькій церкві. Архієпархія Торонто є однією з найбільших в країні. Франк Ліо замінить Томаса Колінса. В архієпархії також заявили, що Колін залишається почесним архієпископом та кардиналом Торонто. Офіційна церемонія вступу Ліо на нову посаду відбудеться протягом 2 найближчих місяців. Всесвітньо відома канадська диригентка візьме участь в концерті Львівської опери. Львівська національна опера до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну виконає концерт «Реквієм пам'яті нескорених» під диригуванням Кері Лін Вілсон, яка заснувала оркестр з українських біженців з назвою «Ukrainian Freedom Orchestra», щоб підтримати Україну. Світові гастролі оркестру у співпраці з американською метрополітен-оперою та польською оперою відбулися на найкращих сценах Європи та Америки. Твори славетних українських композиторів почули у Франції, Німеччині, Шотландії, Великій Британії, Нідерландах та Сполучених Штатах. Ukrainian Freedom Orchestra створили приблизно 80 музикантів, переважно біженців та біженок, яким довелось залишити Україну після повномасштабного вторгнення Росії. Серед учасників колективу – провідні музиканти з Київської національної опери, Національного симфонічного оркестру України, Львівського філармонічного оркестру, Львівської національної опери, Харківської опери та інших українських колективів. 22 лютого у Львові я маю честь диригувати Львівською національною оперою на концерті, присвяченому першій річниці творення. On the 22nd of February in Lviv, Ukraine, I am honored to conduct the Lviv National Opera in a concert commemorating the one-year anniversary of the brutal invasion. In memory of the brave soldiers and innocent victims who have lost their lives in this horrific war, we will perform Verdi's Requiem and Ukrainian composer Victoria Polyova's Bucha
Лакримоза. Я пишаюся тим, що концертмайстер Ukrainian Freedom Orchestra Марко Камонко буде солістом і концертмайстером меморіального концерту пам'яті та розради. We shall never give up the fight for Ukraine and its cultural legacy. Ми ніколи не відмовимося від боротьби Україну та її культурну спадщину. Слава Україні! Bed Bath & Beyond закриває всі магазини в Канаді. Не дивлячись на зусилля, докладені на порятунок компанії після пандемії коронавірусу, всі 54 магазини закриють. Збої в ланцюгах постачання та інфляція призвели до того, що товарні запаси компанії опинились на рекордно низькому рівні. За 9-місячний період, який закінчився наприкінці листопада минулого року, компанія Bed Bath & Beyond зазнала чималих збитків. Станом на 31 січня цього року в компанії працювали майже 400 співробітників із повною зайнятістю та трохи більше тисячі із частковою. Стан справ в американських роздрібних магазинах компанії не є кращим. Із 1000 крамниць компанія Bed Bath & Beyond планує залишити тільки 360, всі інші – закрити. І наостанок – монета-писанка із трипільськими мотивами. Канадський монетний двір випустив новий екземпляр. Королівський канадський монетний двір випустив кольорову срібну монету у формі української писанки. Монета стала вже не першою писанкою у колекції канадського монетного двору і цього разу міститиме мотиви мистецтва трипільців. На реверсі монети нанесені кольорові візерунки, а на аверсі – профіль королеви Єлизавети II. Монета викарбована із 32 грамів чистого срібла та має номінал у 20 канадських доларів. Її загальний наклад склав 7,5 тисяч штук і був розпроданий за кілька днів. Я зауважу, що усі прибутки, отримані від продажу монети, будуть передані ініціативі «Український гуманітарний заклик», що допомагає українцям, постраждалим від російської агресії. І на сьогодні у мене все. З побажаннями добрих новин прощаюсь з вами до наступного тижня. Дякую, що ви з нами. На все добре!